Коли стане тепло в оселях шепетівчан? Це тема дня. Усіх вітаємо. А відповідь на це питання будемо шукати разом із Шепетівським міським головою Михайло Полудюк, нині у нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. Але передусім зауважу, тему затримки опалювальних сезонів у Шепетівці ми відстежуємо уже третій рік поспіль. Пам'ятаємо, теплішало в оселях жителів наприкінці листопада і навіть у грудні. Торік замерзлі жителі перекривали дорогу на Рівне. Як з'ясували мої колеги, опалювальні сезони затримувалися через те, що НАК «Нафтогаз» не давав номінацій через борги за газ, а борги накопичувало ТОВ «Шепетівкаенергоінвест», якому ще в 2011-му міська рада передала у концесію комунальне підприємство «Тепломереж». Це я постаралась дуже стисло все, що передувало цій історії, висловити. Чи так все? Все так, але в цьому проміжку було близько 80 засідань судових. Угу. І в кінцевому результаті, в вересні 2019 року, ми вже остаточно отримали рішення суду про повернення комунального майна назад у комунальну власність концесії. От також мої колеги ділились інформацією із слів заступників вашого заступника, що борги «Енергоінвест» почав накопичувати у 2014-му, так? Чому тільки торік розірвали угоду концесії із цим підприємством і майно тепломереж повернули от на минулому тижні тільки? Ну, насправді процедуру розірвання концесійного договору ми почали раніше. Але вперше два рази ми це розпочинали, починаючи з 2015 року, бо на кінець 2015 року не була виконана інвестиційна програма даним інвестором. І ми намагалися отримати від них звіт, звіту нормального не було, ми подали на суд, на розірвання. Вони мали модернізувати на 10 мільйонів центральну котельну, яка опалює центр міста. Цього не було зроблено. Ми пройшли два кола судів і до результату виграли і Хмельницький господарський суд, Рівенський апеляційний господарський суд. Але в Верховному суді чомусь наші позиції не повірили, сказали, що ми повинні доказати, який саме збиток було нанесено територіальній громаді не внесенням інвестицій. Ну, ви розумієте, це абсурдне рішення, як на мене, тому що доказувати щось на гіпотезі такої, якби були поставлені там такі котли, ми б отримали ефект такий, а замінене електрообладнання, то ще був би ефект такий. Такого не було, тому що нічого не мінялося. І, звичайно, на півроку процедура розірвання договору була зупинена таким чином, а вже в 2017 році, коли несвоєчасно знову почався в черговий раз опалювальний сезон, ми тоді рішення виконавчого комітету три рази намагалися спонукати «Енергоінвест» розпочати опалювальний сезон. Відповідно, ніяких можливостей в нього не було, бо не було номінацій. І затримки, оці затримки дали нам можливість знову невиконання, як такого, що інвестор не виконує свої умови договору, розпочати процедуру розірвання. І 6 листопада 2017 року рішенням сесії такий договір було припинено діяльність, але «Енергоінвест» не відмовився передавати майно. І от саме з листопада 2017 по 2018 ми відсудили саме майно, Верховний суд визнав рішення сесії правомірним, що договір розірваний, але знову ж таки «Енергоінвест» відмовлявся передавати майно, і вже із грудня фактично 2018 року до вересня 2019 року ми працювали в плані тому, щоб майно забрати у концесіонера. Наразі рішення було прийнято, і, як ви знаєте, вже процедура передачі майна завершилася. Але добровільної передачі все одно не сталося? Ні, не сталося. От минулого четверга довелося втручатися у справу держвиконавцям, а наша колега Анастасія Збродова бачила, як усе було. Подивимося сюжет і продовжимо з вами розмову. Державні виконавці з представниками міської ради у центральній котельні Шепетівки, де знаходиться адміністративний офіс теплопостачальної компанії «Шепетівкаенергоінвест», передали майно у комунальну власність. Ви порушуєте наші права на господарську діяльність, перше. Друге, призводите до змушених прогулів працівників. Третє, ви ставите під загрозу початок опалювального сезону. Четверте, що саме головне, я є матеріально відповідальною особою, тут теж люди присутні, які також відповідальні за певні свої сектори і об'єкти. Що значить вийдіть, а потім будемо рахуватися.
Ви повинні були в 10-денний термін передати майно. Вам були направлені листи і склад комісії. Приїжджала комісія, ви відмовилися це робити. Тому ми звернулися, як виконавчий орган, якому належить майна, до виконавчої служби, для того, щоб вона вчинила свої дії згідно закону України. В нас є рішення суду, яке набрало законної сили і на сьогоднішній день є чинне. Відповідно до Конституції його мають виконувати на всій території України і всі громадяни. Я прошу на даний момент почати виконання зазначеного рішення і в добровільному порядку звільнити приміщення, в якому ми знаходимося. Працівники теплопостачальної компанії «Шепетівкоенергоінвест», зокрема адміністративного приміщення, відмовлялися залишати робочий кабінет. Пояснювали тим, що бояться втратити роботу. Ми на даний момент виконуємо рішення суду лише щодо звільнення приміщення. Вас ніхто не звільняє ні з посад, ні з роботи. Матеріально відповідальна особа за всю комп'ютерну техніку в офісі. Ви особисто даєте мені гарантію, що нічого не пропаде. І через деякий час мене до суду не викличуть, і я не буду комусь винна велику суму грошей за цю техніку. Все майно, яке ви мені даєте цю гарантію? Відповідальне все майно, яке залишається в приміщенні, воно передається на відповідальне зберігання представнику міської ради. Після двохгодинних перемовин та штовханини Державна виконавча служба з комісією передачі майна опломбували усі адміністративні приміщення та на території. У теплопостачальної компанії працювали більше 90 працівників. Тепер, каже член комісії по передачі майна Віталій Биков, вони можуть залишатися на своїх робочих місцях, але під керівництвом міської влади. Звільнять 3 керівників. Куди мені йти далі на роботу працювати? У мене дитина маленька, я сама. Має бути звернення підприємства, яке хоче, щоб до них працівники перевели. Друге, згода керівника, звідки перевести, вона є. І третій шаг, людина пише заяву, особисто заяву пише на переведення. Теплопостачальна компанія «Шепетівкоенергоінвест» перед «Нафтогазом України» заборгувала 78 мільйонів гривень. Про це каже шепетівський міський голова Михайло Полудюк. Крім центральної котельні, держвиконавці опломбували увесь тепловий комплекс з 18 об'єктів. Пане Михайле, отож отримали у комунальну власність тепер тепломережі, обладнання в якому стані ці котельні і загалом? Ну, наразі я вам скажу, процедура, яку ви щойно бачили на екрані, вона ще не завершена, тому що виконавча служба передала представникам міської влади. Виконавча служба працювала в 5 групах, тому що котелень на території міста 17 і центральний офіс, де знаходиться центр наше найбільше підприємство, найбільша котельня центральна, це Короленка 1А, там працювала теж група державних виконавців з міста Хмельницького. Вони передали нам на зберігання, відповідальне зберігання. Тож дня ввечері була зібрана комісія, яка призначена на сесію міської ради, по прийому майна в комунальну власність, і було це майно передано відповідальному працівникові ТВО, тимчасово виконуючого обов'язки, директора Шепетівського підприємства теплових мереж. Наступного дня, за моїм розпорядженням міського голови, була скликана сесія міської ради, і відповідно сесія міської ради прийняла рішення про передачу майна вже в постійно у користування підприємства теплових мереж. Тобто з цього часу вже підприємство почало де-юре і де-факто функціонувати, проте в нас залишається зараз невеличка проблема із працівниками. Вони не зовсім можуть до кінця повірити, що вже повернення назад у приватну власність не буде. Звичайно, можливо, їх спонукає до цього ще і досвід 2016 року, як вам розказував, коли ми ніби виграли суд. І нібито забрали, точніше суд ми виграли, а нібито забрали майно у комунальну власність, але коли нас Верховний суд повернув на повторний розгляд, ми втратили будь-які перспективи доказати, що майно в комунальній власності. І ті люди, які першими написали заяву на роботу у комунальній власності, от теперішнім керівником «Шепетівкоенергоінвест», вони були ним всі звільнені до одного. Люди, очевидно, пам'ятають той гіркий досвід і не дуже зараз, маючи цей досвід, намагаються переходити так швидко. На сьогодні зранку, для прикладу, хочу сказати, якщо в п'ятницю ми домовлялися, що прийдуть начальники відповідних дільниць, керівники структурних підрозділів, то в п'ятницю ніхто не вийшов. В телефонному режимі повідомили, що вони можуть прийти на роботу тільки у вівторок, сьогодні.
Сьогодні зранку велика група працівників зібралася, але їх зустрів перед дверима керівник «Енергоінвеста» з своїми заступниками і переконували, що вони не виходили на роботу в комунальне підприємство. Зразу прийшло десь 7 чоловік, але після обіду рух почався. Людям ми почали розтлумачувати, що все-таки комунальне підприємство буде. І на зустріч колективу, хочу вам сказати, ми пішли повністю. Тому що всі страхи, які в них були, це те, що їх переведуть на водоканал, що вони там будуть нижчі тарифні ставки, що їх там половину звільнять. Ми зробили наступним чином. Підприємство буде окремо як юридична особа. Підприємством ті ж самі тарифні оклади в них будуть, які в них і були до цього. Практично всі, хто бажає залишитися, ми навіть дали рішенням сесії доручення теперішньому тимчасово виконуючому обов'язки, щоб він прийняв їх по переводу. Керівник «Енергоінвеста» цього теж вимагав, але коли справа дійшла до конкретних дій, він зараз відмовляється їх відпускати. Сьогодні, наприклад, була така розмова, що він, ну, не знаю, назвати це погрози чи не погрози, але сказав, що якщо вони підуть на комунальне підприємство, він їх не звільняє, а поставить їм прогули і не зарахує, наприклад, премію не нарахує, тому що прогули вже премія не, він не має права нараховувати. І люди вагаються, куди їм йти, ще йти в «Енергоінвест» чи вже йти на комунальне підприємство. І, я так розумію, після обіду вже став переломний момент. До кінця дня, як мені сказали кадрова служба теплової мережі, вони вже зарахували більше 30 чоловік, не встигли всіх документи прийняти і домовилися, що завтра зранку люди знову підуть і будуть дооформлювати документи. І з людьми зрозуміло, усе ж таки те, що стосується обладнання. У якому стані ви прийняли його? Чи все гаразд, чи от готові котельні працювати вже от хоч завтра? От коли температурний режим буде дозволяти? Всі котельні на сьогодні ще опечатані. Опечатані, закриті, до них ще ніхто доступу не має. Саме завтра і післязавтра буде така великий об'єм роботи. Така буде попередньо проведена інвентаризація оглядова. І, я думаю, ми залучимо правоохоронні органи до цього і представників громадськості, можливо, навіть засоби масової інформації. Тому що за попередньою інформацією, із 17 котелень, які є на території міста, 8 не мають автоматики, так званої, яка керує самим процесом опалення. І одна котельня на вулиці Гагаріна, ну, в ній обрізані труби немає, і навіть немає лічильника. Немає автоматики, вона була і її не ставили? Так, там автоматичні такі блоки, які контролюють саму процес запалення, контролюють температуру, вони просто виняті з котлів. Котли зараз нагадують таку, знаєте, купу металобрухту, якщо ці блоки не поставити на місце, практично опалювати вони не можуть здійснювати свої функції. А ще близько 2 тижнів тому теж мої колеги працювали в Шепетівці і з'ясували, що десь понад 500 будинків було відрізано від постачання. Це ця процедура відновлення, це, наскільки так, тривала? Так. Процедура відновлення, так як ми розмовляли із технічними працівниками, при наявності, наприклад, 4-5 бригад, може тривати більше 2 тижнів. Є відрізки, де невеличкими кусками труби відрізані. 58 будинків відрізано, ця проблема вже піднімається десь близько місяця досить активно, а їх відрізання від центральної системи опалення ТОВ «Шепетівка Енергоінвест» почав ще в кінці весни і протягом літа вона була так мляво проходила, а восени особливо це було активно, особливо в вересні місяці. Пов'язано вона з тим, що керівництво «Енергоінвеста» вирішило, що ці будинки є економічно невигідними їм для опалення. Вони їх відрізали, порушуючи всі норми, всі нормативні документи, закони. На наші звернення правоохоронні органи порушено поки що кримінальне провадження, йде розслідування, вивчення документів. Не знаю, як воно буде завершене, але ми маємо намір всі будинки ці приєднати. Це хочу, я хочу наголосити, звернутися до мешканців Шепетівки, тому що в нас особливо 2-3-поверхові будинки на деяких вулицях залишилися практично без опалення, тому що там живуть пенсіонери, люди, які старанно і регулярно платили, але в зв'язку з тим, що туди довге так зване коліно по опаленню, «Енергоінвест» вирішив їх обрізати. Наразі ми будемо починати процедуру відновлення. Сьогодні
вже зварників прийняті. Якщо буде треба, будемо підключати інших комунальних підприємств зварників. І процедура відновлення труб практично завтра-післязавтра вже розпочнеться. Я хочу, щоб вони склали план і щоб ми цей план оприлюднили, щоб люди розуміли, коли їх будуть підключати. От спеціально поцікавилась у Хмельницькому обласному центрі гідрометеорології прогнозом погоди до кінця жовтня. І от за сектором метеопрогнозів Люся Ковалишина повідомила, що середньодобова температура в області буде нижчою від 8 градусів, це коли обов'язково вже треба включати тепло в оселі. Так от, вона такою має бути в останні дні жовтня. От цих близько 2 тижнів вистачить, аби привести до ладу і оті от котельні, про які ви згадували, що залишилися без автоматики, і відрізані мережі? Ну, скажу вам так, на сьогоднішній день, якщо ці автоматичні блоки не знищені і не вивезені за межі Шепетівка, зберігаються десь або на території, на одному складі, які ще опечатані, то це не так страшно. Якщо вони вивезені, то замовити їх, привезти буде досить складно, тому що ще це треба додатково виділяти кошти, шукати їх. Там кожен котел має свою нумерацію, і так не все так просто буде здаватися. Але в тих котельнях, де вони готові, котельні, ми будемо старатися за 2 тижні підготувати всі документи. Зараз, наразі я вам скажу, після того, як проведена буде інвентаризація попередня, ми маємо намір, практично ми вже тижнів 3 дуже щільно та ретельно розглядаємо ці питання з представниками НАК «Нафтогазу» і Міністерства розвитку територіальних громад. Розвитку території, то це питання вже є розуміння з їхнього боку, з одного, з другого. В крайньому разі на рівні усних консультацій ми готові вже почати процедуру оформлення документів. От начальник УЖКГ області Сергій Дашковський повідомив, що представники комунального підприємства подали сьогодні документи на ліцензію. Послухаємо його і продовжуємо. На даний час, коли вже майно підприємства повернене в комунальну власність міста, зараз, сьогодні буквально нове підприємство, воно не нове, воно старе, Шепетівське підприємство тих теплових мереж, привезло нам комплект документів, які ми сьогодні розглянули комісійно, а також сьогодні, я думаю, що буде прийняте рішення про видачу ліцензії на відповідне підприємство. І в подальшому міський голова вже має їхати в НАК «Нафтогаз України» для того, щоб вирішити питання підписання договору на постачання на нове підприємство відповідно газу, а також отримання номінацій. Отримали ліцензію? Ліцензія буде, набере чинності лише завтра. Так, як мені пояснили, там має бути висвітлення її. І наступного, це сьогодні ви брали інтерв'ю? Так, так, сьогодні. Значить, завтра вона має бути висвітлена на сайті облдержадміністрації, і завтра після обіду вона набирає юридичної сили. Тобто з ліцензією, я так розумію, проблем вже немає. Єдине, залишається проблема тепер вирішення юридичних питань із НАК «Нафтогазом». Полягає... А коли вирушаєте в НАК «Нафтогаз»? Питання в тому, що, розумієте, якщо ми забираємо цілісний майновий комплекс, то по суті, по закону і по всіх людських нормах нам повинні були передані бути і бухгалтерські документи, тобто дебіторська, кредиторська заборгованість. На сьогоднішній день в нас цих документів немає, і керівник Шепетівка «Енергоінвест» заявив, що нічого він нам передавати не буде, підписувати жодних документів не буде. І в нас постає отака дилема, тому що ми повинні їхати повністю не тільки із майновим комплексом, але і з бухгалтерськими документами. В нас їх немає наразі підписаними. Але поки що є розуміння, як я вже казав, з боку керівництва НАК «Нафтогазу», вони розуміють, з ким ми маємо справу, сказали, що вони нас чекають, беріть документи, всі, що необхідні, а ті питання будемо вирішувати вже на місці і по ходу вирішення покроково.
Ми в ці три тижні перед початком цього примусового повернення майна у комунальну власність, маючи консультації із представниками юридичних відділів і Міністерства колись регіонального розвитку, зараз розвитку громад, територій, і з представниками НАК «Нафтогазу» з трьома відділами працювали, ну, напрацювали цілий ряд таких пропозицій, які треба вже, ну, будучи на таких вже переговорах, розмовляти і що за чим робити. Завтра отримуємо ліцензію, маю прямий контакт на першого заступника керівника НАК «Нафтогазу», зв'язуюся з ним, визначаю, коли в нас дата зустрічі, і зразу зберемо пакет документів, виїжджаємо на Київ. До речі, пана Пустовойта ми запрошували в ефір, але він сказав, що ми повідомили, що будемо говорити про початок опалювального сезону, від чого залежить, коли буде. Він сказав, що це все абсолютно відповідальність міської влади, від нього не залежить, тому він на ефір і не погодився. А торік у темі зриву початку опалювального сезону в Україні фігурували Сміла, це Черкаська область, і Шепетівка. Обидва міста теплом забезпечували енергоінвести, Сміла і Шепетівка енергоінвест за угодами концесії. А голова Черкаської ОДА Ігор Шевченко на своїй сторінці у Фейсбук пише, зацитую коротко, робимо все, щоб надзвичайної ситуації у зв'язку із початком опалювального сезону у Смілі не було. 11 жовтня відбулася важлива, надважлива нарада міністерства розвитку громад на території України. Питання порядку денного – критична ситуація із опалювальним сезоном у Смілі. Переговори були тривалі та складні. 12 жовтня нас таки почули, і Кабмін ухвалив рішення про спрямування безповоротної допомоги в розмірі 16,1 мільйона гривень. Ці кошти критично необхідні, аби люди вчасно отримали в домівки тепло. Цитувала, нагадаю, голову Черкаської ОДА, а голову Хмельницької ОДА, як відомо, ще не призначено. Де плануєте шукати підтримки? Ну, якось, напевно ж, треба виплачувати той борг, 78 мільйонів він становить. Що будете з цим робити? Насправді, за даними НАК «Нафтогазу», борг енергоінвеста перед НАК «Нафтогазом» на сьогодні становить 78,7 мільйона гривень. Якщо розглянути структуру цього боргу, то він ділиться на дві частини. Перша частина – це та, яка підлягає реструктуризації, це 34,3 мільйона, які не підлягають реструктуризації. Із тих 34 мільйонів, які підлягають реструктуризації, після підписання договору реструктуризації НАК «Нафтогаз» має списати близько 9 мільйонів, майже 10 там. І залишається 25 мільйонів. Але в самій розмові я хочу сказати, що це загальна сума реструктурованого боргу. Як нам пояснили в юридичному відділі, як тільки ми почнемо процедуру підписання і погодження, яким чином виплачувати цей реструктурований борг, навіть якщо ми на перший мільйон підпишемо договора, значить нам зразу номінації виділять на місто і проблем ніяких не буде. Проблема в цих 44-х, поки що на рівні усних консультацій, як я вже казав, є розуміння як з боку представника нашого депутата Верховної Ради, є розуміння і представників Міністерства розвитку громад. Зокрема, я постійно тримаю прямий контакт із заступником міністра, це Едуардом Борисовичем Кругляком. Ми практично спілкуємося після кожної тої події, яка в нас відбувається, і як ми по кроку вийдемо до опалювального сезону, то за пропозиціями такими ми деякі свої позиції висловили і в письмовому вигляді надіслали як на Верховну Раду, так на прем'єр-міністра, так і на Міністерство розвитку громад. Як вони будуть вирішені, ми будемо вже дивитися, тому що воно дуже щільно пов'язано із тими кроками, які будуть які ми будемо вирішувати в НАК «Нафтогазі». І, як ви, можливо, читали в інтернеті, що навіть Альона Бабак, міністр саме, заявила, що вони чекають, поки в Шепетівку майно повернеться в комунальну власність. Наразі майно ми повернули тільки в п'ятницю, три вихідних. Сьогодні практично перший робочий день, ми займаємося оформленням працівників. Будуть. І для розуміння, от, щоб порівняти цей борг, 78 мільйонів, а бюджет міста скільки становить? Наразі це, я вам скажу, близько 200-211 мільйонів гривень наш, те, що місто заробляє самостійно. Тобто 80 мільйонів – це практично майже третина
тої суми, трохи більше навіть третини тої суми, яку місто повинно заплатити. Оця поворотна, одноразова поворотна допомога, якщо не буде допомоги з боку уряду шепетівчанам, нам просто буде її не під силу вирішити. І буквально на завершення, коли можна буде у вас поцікавитись от орієнтовною датою початку опалювального сезону? З четвер-п'ятниця ми плануємо призначити зустріч в НАК «Нафтогазі». Якщо все буде добре, ми плануємо вже десь з понеділка почати підписувати договірні відносини, встановлювати між НАК «Нафтогазом». І я думаю, що там буде кілька кроків. Перший крок – це підписання договору про поставку самого газу. І, відповідно, поки ми будемо ще домовлятися за номінації, я думаю, що не буде ніяких перешкод, щоб почати опалювальний сезон. Рішення про опалювальний сезон ми мусимо прийняти відповідно до чинного законодавства від температурного режиму і відповідно підготовити до цього котельню. Графіки. Який день вам можна зателефонувати, щоб ви сказали? От одним словом. На наступному тижні? Наступного тижня, те, що ви читали прогноз погоди, тільки температурний режим опуститься, ми зразу будемо приймати рішення про початок опалювального сезону. Дякую вам, пане Михайле. Нині ми з'ясовували, коли може потеплішати у оселях шепетівчан і спілкувалися із шепетівським міським головою Михайлом Полудюком. А на завершення додам, що за інформацією начальника управління житлово-комунального господарства Сергія Дашковського, у решті населених пунктів області із початком опалювального сезону усе гаразд. Пане Михайле, дякую, що приїхали. Для вас працювали ведуча Олена Киміняш. На жестову мову перекладала Оксана Фіновська. Усім теплого жовтня і нехай щастить.